З 15 листопада в Одесі стартувала вакцинація дітей та підлітків старше 12 років. Отримати дозу препарату вже можна у будь-якій дитячій поліклініці. Зазначу, що наразі щеплення роблять винятково препаратами від Pfizer. Причина, аби вакцинувати дітей, вже не потрібна. Щеплення роблять за бажанням дітей та батьків. Если раньше деток можно было от 12 лет вакцинировать только по показаниям, если куда-то ребенок уезжал за границу на обучение или по жизненным показаниям, по состоянию здоровья, то сегодня можно всех деток вакцинировать от 12 лет. Лікарі розповідають, що відмінності між дорослою та дитячою вакциною немає, однак попит однаковий. Лише за останні два дні в Одесі щепили майже 400 підлітків. Ніякої підготовки для вакцинації дітей і дорослих немає. Дітей оглядає дитячий лікар, з яким він заключив декларацію, пише, що немає ніяких протипоказань і дає направлення на щеплений кабінет. За словами батьків, вони чекали, коли в Україні вакцинація дітей стане можливою. Записувалися до лікаря ще задовго і щойно з'явилася можливість, відразу прийшли. Ну, я считаю, что это разумно. По рекомендациям всех врачей всего мира, нашей страны в частности. Почему нет? Больше была и моя инициатива тоже, потому что не хотелось бы сложно переносить. У меня есть знакомые моего возраста, которые тоже прививались. Все у них хорошо. Вот, собственно, у них послушала, что все хорошо, и решила тоже, что надо. У міському департаменті охорони здоров'я кажуть, що вакцинація дітей – це лише рекомендація від Міністерства охорони здоров'я. Вона робиться лише за бажанням громадян.